Сполучені Штати вкотре закликали Росію припинити ракетні та артилерійські обстріли на Донбасі і зробити кроки до подолання гуманітарної кризи. Про це заявила офіційна представниця Держдепартаменту США Хізер Нойерт. Речниця ще раз підтвердила сенс, озвучений минулого тижня главою американської дипломатії Рексом Тілерсоном. Єдиним джерелом насилля на Донбасі є Росія, оскільки вона забезпечує зброєю, тренує бойовиків та керує силами, які воюють з українською армією. Тож рішення покласти край війні на Донбасі залежить лише від Кремля. Гуманітарна ситуація на сході України найскладніша за останні три роки. І вона дедалі погіршується. Понад мільйон людей на Донбасі не забезпечені харчами. Кількість жертв серед цивільного населення за рік значно зросла. Ми закликаємо Росію зробити негайні кроки до подолання гуманітарної кризи. Зокрема, вивести її сили з Донбасу і дати згоду на миротворчу місію ООН.